Бориспільський район за 50 кілометрів від столиці. Довкола поля, кукурудза, а могло би бути кладовище на мільйон поховань з крематорієм, межа якого проходила б поруч із житловими будинками. Ну от, вони відбили на межі. Це кладовище підходить під самий паркан. Швидні дороги, хоча вони нам пообіцяли, що вони нам дорогу зроблять. Але ми спочатку не зрозуміли, що тут буде. А потім, як об'яснили, що це буде кладовище, на дуже велике захоронення. Ну, це, звісно, абсурд повний. Біля будинку зразу таке велике кладовище построїти. Да всі ахнули, як так. Це сарафанне радіо передали. Що ви знаєте, що тут хочуть вам устроїти то кладовище? Ми кажемо, ну кладовище це понятно, що хорошо. Але є багато місць і мільйон тих самих могил. Ну, це хтось хоче хороший бізнес мати, тому що знаю, скільки захоронення. $750, кажуть, щоб захоронити. Це непогані гроші. Тут іде річка. Вона під землю зараз ушла, а раніше вона була, люди всі воду колодці, у людей немає такої централізованої води. Ми ж і дерева, і діти у нас. Мало нам аеропорту, тюрма, аеропорт і ще такий букет. Тут буде постійно і бомжі, і вінки палити будуть, як обично. Ну і крематорій, ось хата, ось палять. От подивіться, оце ж крематорій, тут вже він, виходить, біля ось дороги. От там дорога і вже. Не зрозумів, чому з цього села і з цієї округи хочуть зробити якусь помійну яму, я би ж це заслав. На плані кладовище площею в 250 гектарів розташоване довкола 5 населених пунктів. Мешканці цих сіл виходили на акцію протесту проти крематорію. За словами голови Бориспільської райдержадміністрації, спершу мова йшла про 10 гектарів під звичайне сільське кладовище без крематорію. На сесії районної ради, створила комунальне підприємство «Стріліція». Це, здається, десь в травні було. От, мету якої якраз було і надання послуг, цих поховальних послуг. Потім, там, через деякий час, вони звернулися, вже це комунальне підприємство, яке зареєструвалося, вона звернулася до нас в адміністрацію з проханням дати дозвіл на розробку детального плану території. Для і мова йшла про цвинтар, про просто звичайне кладовище сільське. Після того, як от нами з'ясували, що відбулися певні маніпулятивні речі, да? Оцінку їм, я підкреслюю, типу, має дати правоохоронні органи. Тому що ми подали всі абсолютно документи, надали так, як вони є. Мною було ще прийнято рішення про скасування розпорядження голови минуле, яким було затверджено ДПТ. Я його скасував. На приблизно 20 столичних кладовищах місць немає. Там дозволяють лише перепоховання. Ритуальні бюро Києва пропонують послуги із захоронення на 3 кладовищах. Одне з них за 40 кілометрів від міста. Там місце коштує до 5000 гривень. Під Києвом ціна становить 20 тисяч, на окраїні міста – на кілька тисяч дорожче. В Україні, за даними Міністерства розвитку громад та територій, понад 33 тисячі кладовищ, зокрема 4 тисячі міських. Втім, четверта частина з них вже закрита. Ще 500 цвинтарів в містах та селах України під загрозою закриття. В останні роки популярності набуває кремація. Кількість кремованих у 2020-му склала понад 38 тисяч. Це на 12 тисяч більше, ніж у 2019-му. Нині крематорії є лише в 3 містах – Харкові, Одесі та Києві. З моменту, коли почалась епідемія коронавірусу, потихоньку возрастала. І зимою, коли пік заболіваємості, відповідно, і кількість смертей увеличувалося, то количество процессий достигало порядка 120 в день. Предприятие с такими количествами справляется пока.
Якщо, наприклад, повністю от взяти кремацію і от захоронення, то скільки це в цілому буде коштувати? Ну, сама процедура кремації – це кремація, зал прощання, урна для праха – стоїть порядка 3500 гривень. Ось таке от захоронення – порядка 4000 гривень. Сейчас мы видим, это труба, это выбросы, которые происходят с киевского крематория. Но мы видим, что дыма большого нет, вот чего-то такого страшного нет. На данный момент работают все печи, крематория работает на полную мощность. Жилые дома здесь, в принципе, ну, можно сказать, недалеко. Недалеко, частный сектор. Ну, ничего, особенно летом, когда жара, и в эту сторону, ночью, такой запах волос этих жен. Поэтому, как у нас только появилась возможность, мы сразу уехали отсюда. Мы очень давно хотели уехать. Конечно, жутковато. Ну, жутковатенько. Ну, а де його побудувати? Це ж кладбище тут історичне. Чорний дим з'являється не від згорання самого тіла, а від спалення синтетичного одягу та трун, покритих лаком. Вже йде підземна система лабіринту погашення цього диму. В атмосферу це не викидається. В чому відношенні? Ну, я не бачу проблем якихось. Там, де проходять процеси гниття, розкладу, там є проблеми. У Мінрегіоні заявляють, що крематорії потрібні в усіх великих обласних центрах України. Водночас будувати їх треба в місцях зелених насаджень, подалі від щільної забудови.